навчитись грати октавами. Щоб знайти октаву, треба опуститись через струну та піднятися на тон вище. Октава, це теж та ж сама нота, яка звучить тільки в 2 рази вище. Так само відкрита струна та зажата на 12-му ладу. Теж октава. За допомогою неї ви зможете трішки цікавіше намагатися попасти в бочку хоча б плювком, не сильно при цьому ризикуючи налажати. От зацініть різницю, як звучить ритм просто тоніками. Або ж октава. Можна ще далі піти цим шляхом, знаючи, які ноти в акорді, що грає гітарист, спробувати не тільки октаву, але й квінту вставити. Цей інтервал виглядає ось так.